через поширення коронавірусу світом українці масово здають квитки та відкладають свої заплановані подорожі. Чимало рейсів скасовують і самі авіаперевізники. Та все ж нова хвороба лякає не всіх. Про ризикові подорожі – далі у сюжеті. Десятки тисяч заражених у майже 70 країнах світу, серед яких Україна. Щодня статистика захворювання на коронавірус зростає. Доки географія епідемії розширюється, український МОЗ та МЗС закликають громадян не виїжджати в Європу та Азію. Чи такий страшний коронавірус, щоб українці скасовували омріяні поїздки за кордон? Якщо є можливість не їхати, то краще уникнути. Наш товариш відмінив подорож своєї матері до Італії через коронавірус. Ну, відпочинок можна відкласти. Хтось дійсно починає розпаковувати валізи через скасовані авіарейси. Лоукост-перевізник Ryanair анулював усі польоти до Італії з 17 березня по 8 квітня включно. Туди ж через епідеміологічну загрозу припинив літати і Wizz. Однак за останній тиждень настрашені коронавірусом українці почали відмовлятися від подорожей самі. І через це свідомо втрачають гроші, розповідають туроператори. Португалія в нас була відміна Італії. Ну, є, звичайно, Італію ми майже всю вирішили максимально перебронювати. Якщо є ануляції, то тут вступають в силу вже, на жаль, штрафні санкції, бо чим ближче анульовується тур до початку здійснення подорожі, тим більше, на жаль, турист повинен сплатити штрафних санкцій. Та дехто скасовувати поїздки не хоче. У давно заплановану подорож спокійно їхатиме Ярослав. Вже має квитки до Австрії. Те, що там зареєстрували 10 випадків коронавірусу, його не лякає. Враховуючи те, що там всього-навсього 10 випадків зараження на країну, то мені здається, що це зовсім не суттєво. Ну, ймовірність того, що щось піде не так, вона є дуже низькою і, відповідно, боятися, напевно, нема чого. У страхувальників своя правда. Кажуть, будь-яка свідома поїздка у місця з епідемією – ризик і лікування за свій рахунок. На першому етапі, звичайно, їй буде надана допомога. Буде організована допомога в медичному закладі, буде прогарантована виплата витрат щодо перебування в тому чи іншому медичному закладі. Але з того моменту, як буде діагностовано саме коронавірус, про який ми зараз говоримо, далі покриття не буде діяти. В Україні формально немає суворої заборони виїжджати за кордон. Крім Китаю та Азійського регіону, у МОЗі та МЗС радять не відвідувати Італію, Німеччину, Францію, Балтійські країни та Австралію. Однак остаточне рішення – їхати чи не їхати – завжди лишається за туристом. Вікторія Покатілова, Едуард Таравський. Новини телеканал «Київ».